В России траур, в России горы. Инстаграм закрыла. Рыдают инстаблогеры, рыдают бузовы, рыдают ноготочки на дому, рыдают хитоняшки, эскортницы. И навіть Ивлеева переживает. Та еще Антон Тушкин, за кем она, ніби брат-сестрой, казала, бомбосховище зараз в Київському, не дуже переживает. А до Жеки Синельникова, який Решку створював, додому люди з автоматами прийшли. А він вижив. Ми живі, все добре, все добре. За нього також не дуже переживає. В Росії останній день роботи Макдональдс вчора був. Черги кілометрові, сирні соуси всі скуповують. Хочуть насолодитися останнім бургером. Я теж Макдональдс люблю. І Інстаграм свій люблю. Я тут з вами спілкуюсь. Я тут свої проєкти просуваю. Я тут на рекламі навіть заробляю. Бо ви знаєте, я навіть не задумуючись, проміняв би свій Інстаграм назавжди, віддав заради однієї дівчинки з Марії. Я, як і ви, всі бургери світу передав за те, щоб повернути життя мамі і сину, яких поховали прямо на подвір'ї їхнього багатоповерхового будинку в Ірпені. Всі бургери і картоплі, і кисло-солодкий соус. От в чому різниця. Поки вони плачуть над айфонами, ми плачемо над людьми. Слава Україні! Ми переможемо!